72 человека погибло, 29 из них дети, 315 получили ранения. В Пакистане прогремел взрыв. В городе Лахор на северо-востоке страны смертник подорвал себя на стоянке у ворот парка, который был полон посетителей. Пока удалось узнать тела лишь 54 жертв. Ответственность за теракт взяли на себя талибы. Полиция задержала 15 человек, которых подозревают в причастности к теракту. В Пакистане объявлен трехдневный траур. Я допоміг багатьом пораненим дістатися швидкої. Я дуже змучився, повернувся додому геть знесилений. Сьогодні прийшов знову подивитися, як тут справи. Я стояв біля гойдалки, коли стався вибух. Він був дуже потужним. Ми підбігли ближче і побачили величезну калюжу крові, в якій лежали і мертві, і поранені. Тут у парку не було жодних перевірок відвідувачів. Вони мали вжити хоч якихось заходів безпеки.